Вбивство, самогубство або необережне поводження зі зброєю, нагородним пістолетом – це попередні версії, які розглядає поліція через загибель координатора групи «Інформаційний спротив» народного депутата Дмитра Тимчука. Він помер від вогнепального поранення в голову у себе вдома у Києві. Скільки було пострілів, у поліції не уточнюють. Відомо, що кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». В нещасний випадок та самогубство не вірять колеги по фракції Дмитра Тимчука. Подробиці трагедії далі в сюжеті. Повідомлення про смерть українського політика, офіцера та журналіста Дмитра Тимчука від вогнепального поранення в голову до поліції надійшло о 12:15. Про це повідомила жінка, яка перебувала на той час у квартирі Дмитра. Будинок за адресою Перова, 10А, де мешкав депутат, був одразу очеплений озброєною поліцією. Колега покійного нардеп Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що Тимчук загинув від необережного поводження зі зброєю, коли чистив нагородний пістолет «Форт 17». Втім, згодом він сам прибрав своє повідомлення. Представники поліції не виключають будь-якої версії загибелі Дмитра Тимчука. Від необережного поводження зі зброєю до самогубства чи навмисного вбивства. Попередньо вогнепальне поранення голови. Є ряд робочих версій, серед яких можливо нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру. Мешканці будинку за адресою бульвар Перова, 10А скаржаться на те, що у будинку регулярно цуплять дитячі велосипеди та інші речі, що їх мешканці залишають за дверима. Тож зловмиснику було за виграшки потрапити до сходових клітин чи коридорів будинку. Тут куча варіантів, як залізти. У нас двері там виламуються, ламають. Є як мінімум, не знаю, 3 или 4 двері, через які можна зайти в дом. Перший заступник голови фракції «Народного фронту» Андрій Тетерук сумнівається, що однофракційник міг бути необережним зі зброєю. Офіцер із майже 20-річним досвідом служби не застрелився б випадково. Адміністрація президента Зеленського оприлюднила повідомлення, у якому покійного назвали патріотом та людиною, що тримала фронт інформаційної війни. О 5:45 вечора тіло покійного винесли з будинку та повезли до моргу. Тимчук народився в російській Читі 1972 року. Дмитро не дожив 8 днів до свого 47-го дня народження. Володимир Задирака, Асан Емінов, Заман АТР.